продовжуємо на тому слайді суду, хто не з'явився. Якщо не фіксується технічний час в Волтоматовській, попрошу бачення, судове засідання прийду в суд складу, головуючий суддя Качкосик, Дар Славченко, ведучий прокурор Чепаренко, захисника обвинувачення Волка Полотян. Також до суду з'явився обвинувачення Волтоматовський. Так. Чи є відмови складу суду у прокурора? Відсутні відмови складу я. Так, у обвинуваченого? Немає. У захисника? Дивляю вже. Немає. Так, пам'ятку про право та обов'язки обвинувачений отримував? Отримував. Права та обов'язки зрозумілі? Зрозуміли. Є необхідність роз'яснити вам ваші права? Немає. Немає. Так, сідайте. Чи є клопотання учасників процесу перед початком судового засідання у прокурора? Відсутні заяви клопотання. У захисника? Відсутні. У обвинуваченого? Відсутні. Відсутні. Так, тоді думка прокурора щодо можливості призначення справи до слухання на загальних підставах. Шановний суд, вважаю, що обвинувальний акт відповідає вимогам передбачити статті 291 Кримінального процесуального кодексу України. Перешкод і підстав для обвинувальня немає. Вказаний обвинувальний акт підсудний для слухання в Дьоківському районному суді. Тому вважаю за можливе призначити його до судового розгляду у відкритому судовому засіданні з урахуванням уже в подальшому і пропозиції, які обвинувачено щодо визнання чи не визнання вини, питання щодо осіб, яких необхідно викликати судове засідання, вже вирішувати в порядку судового розгляду. Тому прошу призначити вказаний обвинувальний акт до судового розгляду. Так, думка захисника. Перше, підтримую позицію прокурора, також вже за можливим призначити справу до розгляду. Лише прошу суд врахувати той факт, що в даному процесі присутній заявник, відповідно до заяви, якого було відкрите кримінальне провадження, це Вершинін за Романом Танділовим. Він у подальшому буде допитаний стороною захисту як свідок, тому прошу цей факт врахувати. Ну, ми поки що не розпочали слухати. Якщо ми розпочнемо, то тут видали з залу слухати. Дякую. Так, і саме обвинувачення. Підтримую позицію. Підтримуйте позицію захисника. Так, суд раді чесно мені ці ухвали. Закрити підготовче судове засідання та призначити справу до слухання на загальних підставах у відкритому судовому засіданні залі суду СНТ Відіополь з адресою Відіополь Волксберга 9. Наступне судове засідання викликати обвинуваченого захисника прокурора. Так, і давайте ми узгодимо наступну дату судового засідання під час процесу, щоб не було напрягати. Так, 17, 18, липня, так, 22, 24, 23. Має інший справ? Ні, лише 24, дуже. Вам підходить 24? Так. Чи раніше? Ні, 24. 24. Буде, як 18. Так, 24 підходить? Так. Да. Так, 24 липня, 14:01 рівно. Дьопольським районним судом Одесской области закончено подготовительное заседание по рассмотрению уголовного производства в отношении обвинения Дубровина Анатолия Дмитриевича, который обвиняется в мошенничестве. Дело было открыто по нашему заявлению. Все мы помним Великодолинскую школу в военном городке. Дело прокуратура передала в суд, подготовительное заседание закончилось, и на 24 июля уже призначено судебное заседание по сути. Ждем с нетерпением и ожидаем справедливого приговора по данному делу. Арман Маршинидзе, Андрей Хлопчик, Альтернатива ОРХ.